28 вересня відбулася 7-ма сесія Виноградівської міської ради. Традиційно розглянули депутатські запити, які надійшли у міжсесійний період. На порядок денний винесли понад 300 питань. Однак вирішити всі не вдалося. У залі присутньо менше 24 депутатів. Депутати від груп «Нова громада» не з'явилися на сесії. Так що дані питання не можуть просто бути розглянуті. У засіданні сесії взяли участь лише 19 депутатів із 34 обраних, тому розглянути всі питання порядку денного їм просто не вдалось. Не зібралася достатня кількість народних обранців для затвердження повноважних рішень. Відсутність частини депутатів просто обурила громадян, які вже тривалий період не можуть знайти відповідей на свої питання, не говорячи вже про допомогу. Серед наболілого і земельні, і фінансові, і багато інших сфер. Я вас вітаю, добре. Слава Україні! Дивіться, що є. А в мене треба мій папір підписати його змінити, тепер не зловено прийшов. А десь депутати я за них голосував. Присутні громадяни просто обурені. Це вже третя сесія, де їхні питання залишаються невирішеними. Складається враження, що окремим народним обранцям просто немає до простих людей діла. Пусті місця сьогодні не з'явилися на сесію захищати права людей про проєкти земельних устроїв, на недобудови приватизовані. Я з роботи, уже третя сесія, відпрошуюся з роботи. І оп'ять вже буде 12 жовтня сесія, і оп'ять мені треба просити заміну на роботу, щоб я прийшла на сесію відстоювати свої права. Від нашої групи буде пропозиція все ж таки не закривати сесію, зробити друге пленарне засідання на протязі там 2 неділь, щоб наші депутати відпочили і вернулися на свої робочі місця і все ж таки проголосували за ваші земельні питання. Намагалися відстояти і питання соціального забезпечення ветеранів АТО. Я зараз є довіреною особою людини, яка знаходиться 5 років там в зоні АТО в окопах під обстрілами. Людина, яка не має ні клаптика землі, ні квадратного метра житла. І теж оце от не може, навіть те, що по закону положено, хоча б хоч щось, він не може нічого отримати. Людина захищає цілісність цієї держави. Але держава, як бачу, повернулася, влада повернулася до нього спиною. У 20-му році він сидів отут на площі, об'являючи голодовку, бо не може нічого добитися, ні від кого. Як з'ясувалося, з 9 квітня минулого року Виноградівською міською радою земельні ділянки для будівництва житлового будинку в місті Виноградів не виділяються. Оформляються лише земельні ділянки, які вже перебувають у користуванні громадян. Прикро, що колеги депутати від групи «Нова громада» не з'явилися. Ми не змогли все ж таки затвердити документацію громадян, які і були присутні, до речі, на сесії. Але я хочу зауважити, що дані земельні питання вже розглядаються втретє. На минулих 2 сесіях вони були розглянуті, пропрацьовані на комісіях, але колеги не голосували. Зараз вони просто не з'явилися. Чим керуються народні обранці, які відверто показують свою байдужість до людських проблем, невідомо. Спочатку вони просто не голосують, потім навіть не з'являються на сесії. Що буде далі, залишається тільки здогадуватись.